разом зі своїми улюбленими виконавцями будете робити те саме. Тобто ви не будете купляти піратські аудіокасети, а будете купляти ліцензійні. Дуже голосно музика грає. Я не чую. Ви будете купляти ліцензійні? Ну що ж, ось вони вже на цій сцені. Їх важко не впізнати, бо вони, напевно, найкращі, найбільші. І найкул піпо! Привіт, привіт, друзі! Зачекай, я не зрозуміла. Кул піпо! Неплохо, неплохо. Мы тоже ненавидим пиратов, потому что они лишают существенно наших большого количества гривен. Навколо мене твої подарунки, навколо мене слова і цілунки, хвилини щастя, хвилини чекання, це все називається словом кохання. Так просто, так, так, так просто, так, так, так просто, так, так, так просто, так, так. Навіщо серце сумує і плаче? Навіщо погляд незримо гарячий? Навіщо привид на зустріч захочу? Це все називається словом не можу. Так просто, так, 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 так просто, так, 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 так просто, так, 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 так просто, так, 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 так. Навколо мене твої подарунки, навколо мене твої подарунки, навколо мене твої подарунки, навколо мене твої подарунки, навколо. Так, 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 так просто, так, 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 так просто, так, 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 так просто, так, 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 так. Так просто, так, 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 так просто, так, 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 так. Большое спасибо, пиратам длительным звонка заключения. Пока! Команда Cool Before! Ну что ж, я думаю, до них мы уже не будем звертатися. Песня будет песня.
Виявити сюрприз. Отлично, сьогодні чемпіонська сюрприз. Ставити голову. Слідчий присягнув сюрприз. Thank you.